швидко можна добратися, наприклад, до точки відзначення, тому що зараз багато дуже пробок в Тернополі. Для мене, як для будь-я, трішки це некомфортно, оскільки вони уїжджають на проїжджу частину. Багато пробок, і на електросамокаті можна доїхати дуже легко з точки А в точку Б. Електросамокати, вони не так засмічують повітря, як машини. Для мене самокати – хороша альтернатива, ніж транспорт громадський.